55-річний чоловік загинув під час обстрілу Антонівки. Це передмістя Херсона. Вибухи лунали і в самому обласному центрі. Опівночі росіяни атакували Херсон з артилерії і шахедами. Ущент знищена адміністративна будівля, а навколишні багатоповерхівки посічені уламками. Наслідки атаки бачили наші кореспонденти. У дитини оберіг з рождення, друзі подарили. Улюблену іграшку свого 10-річного сина Яна не випускає з рук. Михайло саме грався із ведмедиком, коли пролунав вибух, і в квартиру посипалось скло. Сама Яна була на роботі. Дзвонить, я ніколи не слышала, щоб у мене дитина так плакав, він навзрид. Михайло вцілів, а от квартира потрощена. Загалом через наліт шахедів постраждали 3 багатоповерхівки. До ранку їхні мешканці виносили потрощені меблі та вигрібали бите скло. На полу валялося, це ж, мабуть, щось не знаю, откуда. Чи з ліфта, чи з дому. Один з ударних дронів влучив у адмінбудівлю просто у дах. Зруйнований навіть цокольний поверх. Там ще учора був жіночий фітнес-центр. Він єдиний працював для Херсона під час окупації і після. Серед ночі мені позвонила власниця і сказала, що вона вертається з Сум, так як вони родиною поїхали відмічати Новий рік в Суми. Вона вертається з Сум для того, щоб навести тут, скажімо так, лад. Я ще їй говорю серед ночі. Женя, ти що, із-за вибитих вікон будеш вертатися аж із Сум? Але ж коли я приїхала, у мене просто відвалилася челюсть. Через щоденні обстріли на Херсонщині обласна військова адміністрація вводить низку обмежень. Зокрема, посилять заходи безпеки на залізничному вокзалі Херсона, який напередодні окупанти атакували ракетами. Не буде й жодних новорічних святкувань просто неба, аби вберегти життя людей. Адже снаряди долітають у прифронтове місто за лічені хвилини. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».